Історичну медаль для Закарпаття, першу на рівні олімпіад та паралімпіад, привезла фехтувальниця на кріслах колісних Надія Дьолог. На 17-тих літніх паралімпійських іграх у Парижі українська команда шпажисток, де фехтує Ужгородка разом із Євгенією Бреус, Наталією Морквич, Оленою Федотою Ісаєвою, здобула срібло. На шляху до фіналу дівчата здолали команди Італії, Польщі й Таїланду. Паралімпійська медаль – це мрія для Надії, до якої вона йшла із 10 років. Я завжди хотіла, щоб провести до Закарпаття так паралімпійську медаль, бо я розуміла, що це буде в перший раз в історії. У мене була така ціль. Я слабо в неї вірила, але десь якісь такі надії були, так, і ми працювали з Оксаною Михайлівною, так, з Андрієм Демчуком, який мені допомагав. Андрій Андрійович, керівник там інваспорту. Так, це робота людей, які, в яких була спільна мета. Дуже горда за те, що, можливо, показала приклад людям в Закарпатті, молодим спортсменам, які десь, можливо, вагаються, що щось є нереальним. Я сподіваюся, що вони повірять в свої сили і, незважаючи на ні на що, будуть йти до своєї мети. І якщо для Надії це друга паралімпіада, то 17-річний легкоатлет Микола Райський дебютував у Парижі. Він здобув ліцензії на забіги у трьох дистанціях на 100, 200 та 400 метрів. І в усіх трьох вийшов до фіналу паралімпіади. Фінішував із особистими рекордами, а на 400-метрівці ще й став четвертим. Ну, найважче було на 400, якось так морально було. Довше бігти і думаю, що зараз тобі десь там на середині бігу ноги заліє, ти не добіжу до старту, але якимось чудом повезло друге дихання. Кращий свій результат. Я задоволений. Не хватило мені чуть-чуть там буквально 7 метрів до третього місця. Наштовний, кращі всі ще результати. І поїхати ще раз на паралімпійські ігри і вже звідти вернутися із медалю. В Ужгороді в камерній атмосфері інклюзивної кав'ярні «Янгол» закарпатські паралімпійці зустрілися разом зі своїми тренерами Мирославом Попадичем та Оксаною Рапинець і з керівництвом обласного інваспорту, а також гостем, паралімпійським чемпіоном Ріо-2016 Андрієм Демчуком. Парафехтування в нас, звичайно, вже така команда досвідчена українська, і звісно, що є багато людей, які там себе ще не дореалізували. І ми зараз, я думаю, в найближчі півроку, рік побачимо, хто залишиться в команді, хто буде продовжувати. Останні 2,5 роки, як казав тренер збірної, я, напевно, більше займався різними організаційними питаннями, організацією зборів для себе, для Надійки, для збірної України. І на наступні 4 роки я все-таки планую залишатись в спорті. І також є така інформація, що я з нового року буду також паралельно тренувати в збірній команді України всіх, хто займається рапірою. І для мене це теж такий новий досвід і досить цікавий. Зокрема, підійняли й важливе для подальших досягнень питання. В обласному центрі Закарпаття відсутній зал для тренувань паралімпійців. Всім хочемо донести наші проблеми. Ми всім хочемо сказати, що цей результат він не є випадковістю, тому що підготовка спортсмена паралімпійця – це мінімум 2, а то й 3 цикли, тобто 10-12 років. На жаль, на даний час у нас приміщення якби навіть не свого, а для того, щоб і легкоатлети в зимній період, і фехтувальщики круглий рік займалися, нема. Але ми озвучуємо і меру, і голові військово-цивільної адміністрації, голові обласної ради. Ми озвучуємо свої побажання, ми озвучуємо покращити, наприклад, і побутові умови нашої Надійки, яка без квартири, і малого Миколи, який в 17 років досяг такого успіху і живе їх 4 дітей. Загалом же обоє, і Микола Райський, і Надія Дьолог, після нетривалої перерви знову готуватимуться до нових стартів. Та кожен налаштований на ще не один паралімпійський цикл.